шкодуєте, ви глянули на місце Черника? Ви цей ліс посадили, що ви його звалили? Ну, не хочемо, щоб він був на нашій території завод, який спалює всі відходи. І це буде, наприклад, половину вести України сюди. Це Львів, все. Це ж можна побудувати десь, напевно, далі, за межами населеного пункту. Це мінімум 500 метрів до жилих будинків. А це природу нищать. І бачите, яка ситуація. Вже будується пічка якась там, і ми не знаємо, що це буде за пічка. Говорили, що це будуть біологічні відходи. Потім говорять, що це будуть гума і пластмаса. І хто цим буде дихати? Це всім буде дихати наші навколишні села. Це одне. А друге діло, воно ж піде і далі. Воно і захватить і Луцьк. Сьогодні вийшли. Можна було почекати, якось юридично те все добитися. Ну, але ви бачите самі, якими темпами це все йде. Якщо вони поставлять ту піч, ми вже його ніяк не доб'ємося її звідси забрати. Буквально за тиждень так сталося. Ми були тут на такій комісії 12:30 в п'ятницю. То з 12-ї години до за тих півгодини виріс цей пропан. Почали не допускати. При тому, коли ми почали говорити за документи, ніяких документів нам ніхто не сказав. Земельна ділянка загальною площею 6,2 гектарів передана в оренду для будівництва заводу по переробці відходів. Одної з частин того заводу утилізаційна піч високотемпературного згорання. Всі висновки служб, санстанції, екології і так далі є відносно проєкту відведення земельної ділянки, так само відносно будівельного проєкту щодо встановлення обладнання. Всі сертифікати виробника і так далі, представника орендара земельної ділянки є. Хто орендатор? Із документами орендатора сідайте. Хто орендатор? ДЗОВ, утилізаційні системи, я по пам'яті не пам'ятаю. Центр утилізаційної системи. Що зареєстровано? Це волинське підприємство. Це наша влада, яка нічого не знає. Київська реєстрація. Може стоїмо, от якраз під'їхало газон, 53-й КАМАЗ з сміттям. Ми зупинили. Один вже газон розвернувся, поїхав назад. Ми їх не пускаємо на сміттєзвалище. Перед цим ми попереджали владу на рахунок законності будування печі. В них просили надати документи на землю, нема в них, на будівництво документів нам не надали. Ми вирішили переходити на кардинальні міри, перекривати дорогу.